Купити наркотики без проблем можна у Дніпрі. У місті оголошення про їхній продаж чи не на кожному кроці. І це попри те, що область у трійці лідерів за кількістю наркозалежних. На обліку зараз близько 6 тисяч людей. Хто і як бореться з продажем наркотиків, мої колеги розкажуть. Центр Дніпра. Тут мало не на кожній стіні і паркані адреси, де можна дістати дурман. Написи є навіть на фасадах адміністративних будівель і судів. Але найбільше їх біля університетів. В оголошеннях прямо пропонують синтетичний наркотик в асортименті – спайс, амфетамін, ЛСД. Ну, вижу везде постоянно, на всіх заборах. Ну, це не красиво, це треба вбирати, звісно. Я вчусь в строїтельному інституті, є у мене одногрупники, які навіть в наркотичних лікарнях от цих лежали, лічилися вже в свої 17-18 років. Через таку доступність наркотиків, кажуть медики, залежних з кожним роком дедалі більше. У нас сьогодні велике розповсюдження молодіжного наркотика. Молодіжний наркотик – це спайси. 15 підлітків після Нового року знаходяться в нашому реабілітаційному центрі. Це з 11 до 18 років. На боротьбу з поширенням дурману виходять городяни, озброєні балончиками з фарбою. Замальовують оголошення про продаж убивчих препаратів. Рейди проводять щомісяця. За день вдається знищити сотні написів. Проблема носит катастрофический характер, потому что весь центр, все жилмассивы исписаны, они уже начинают друг друга закрашивать, чтобы писать. Так как они себя чувствуют абсолютно безнаказанно. У поліції визнають, за такими оголошеннями продавців затримати досить складно. Вони використовують різні інтернет-програми для спілкування з клієнтами і працюють під вигаданими іменами. У минулому році спільно з кіберполіцією викрили тільки 13 злочинців. Складність полягає у тому, що відбувається безпосередньо безконтактний збут цих засобів. Тому покупець, він не має можливості та не бачить безпосереднього збувача цих наркотичних засобів. Використовують вони телеграм, електронні гаманці або інші там способи оплати. А медики відзначають, у зростанні наркоманії серед підлітків винні і батьки. Через вседозволеність діти шукають нових відчуттів, пробують дурман, а вже після четвертого прийому стають залежними. Тому лікарі просять дорослих не залишати поза увагою зміни у поведінці дітей і не ігнорувати небезпечні симптоми. Анастасія Старовойт, Олена Мандалюк, Євген Коденцов. Новини телеканал «Інтер», Дніпро.